Будемо говорити про Запорізьку область. Не припиняються обстріли цього регіону. Розкажіть нам, будь ласка, з перших вуст поточну ситуацію станом на сьогоднішній ранок, на 1 квітня. Йдуть постійні обстріли. Є в нас низка ділянок, які обстрілюються ворогом. Ствольна артилерія, танки, самоходки, міномети. Б'ють вони по цивільній інфраструктурі, руйнують. Якби плюс у них на бойовому чергуванні знаходяться далекобійні ці системи, урагани і торнадо. Відповідно, закликаю всіх і неодноразово наголошую, щоб дотримувалися правил поведінки під час повітряної тривоги. Якби ворог дуже серйозно окопався, у них вони ведуть аеророзвідку наших позицій, після чого здійснюють обстріли, але і наші хлопці, і хлопці з побратимських підрозділів, які знаходяться разом з легіоном «Свободи» на тих чи інших ділянках, також точково вибивають їхні позиції, живу силу і засоби там їхнє ураження і військову техніку. Але ситуація напружена, складна, але контрольована. Але, Костянтине, все ж таки перепитаю, це збільшення живої сили, збільшення там техніки, можливо, може свідчити про те, що мають певні плани росіяни от саме на запорізький напрямок? Так, вони цього не приховують, їм треба вийти на адміністративні кордони Запорізької області. Угу. І плюс, ну, це стратегічно, а якщо тактично, то вони намагаються, скажімо так, захопити декілька населених пунктів, які для них важливі з точки зору там транспортного сполучення, логістичного. Ну і плюс ідеологічно, бо вони там уже лобом б'ються майже рік довкола цих пунктів, але не можуть їх взяти, тому що наші хлопці їм вміло дають відсіч і насипають у відповідь. А як ви оцінюєте підготовку тих військових, які зараз стоять на запорізькому напрямку? Війська противника, маю на увазі, бо була інформація, що туди підвозили непідготовлених, але ж там, я так розумію, що там є якісь полігони, яких просто їх на місці тренують, чи як відбувається? Ну, дивіться, я можу казати тільки про ті ділянки, де наші хлопці стоять, що бачили. Підвозять періодично живу силу нову, ну знову ж таки, тому що перед тим українські захисники вибивають російських солдатів, там 200-300. Вони проводять бойове злагодження, тренуються, якби вони теж не сидять сложа руки, і якщо ми там перші місяці може сміялися над ними, кипкували, то зараз це дуже серйозні противники, яким керують кадрові офіцери і з яким треба рахуватися. А що відбувається на тимчасово окупованій території? Вочевидь, ви знаєте, як там себе поводять противники? Я можу такі приклади навести, що ну як найголовніше, це терор вони постійно проводять, особливо після вдалих акцій у підпіллі або після того, як наші точково вибивають ті чи інші там об'єкти, їхні військові. Люди, ті, хто там залишилися, шукають шляхи, як виїхати з окупованих територій. Ну, росіяни, а також от буквально позавчора, да, ми спілкувалися з людиною, яка виїхала, але в неї там родичі залишилися. Mm-hmm. Люди шукають можливість, як вивезти дітей, які закінчують школу, на підконтрольну Україні територію, щоб дітвора тут вступала до університетів, тому що те, що там росіяни понастворювали в Мелітополі, в Бердянську, ну, всі ж дорослі, адекватні, розуміють, що це фейкові університети і ніякого майбутнього у дітей після їх закінчення не буде. Також є такі повідомлення, що люди намагаються знайти шляхи, як оформити українську пенсію, тому що там уже у когось підходить вік. Ну, знову ж таки, мотивація різна. Хтось хоче потім сюди переїхати і нормально жити, а хтось хоче і одночасно і російську отримати, і українську. Тобто, ну так, однозначно сказати не можна. Mm-hmm. Ну, знаєте, це в кожному напрямку зараз таке, на кожній тимчасово окупованій ділянці є така історія. Скажіть, будь ласка, чи прогнозуєте ви, що найближчим часом можуть збільшитися обстріли
з боку російських окупантів, бо ну, враховуючи те, що, знаєте, в Бахмуті все пішло не за їхнім планом, на інших ділянках Сходу також. Це я маю на увазі на предмет агресивності ворога. Знаєте, коли він не отримує перемоги на певному напрямку, він може обрати інший напрямок і просто по ньому там нещадно гатити. Які ваші прогнози або відчуття, точніше? Ну, відчуття таке, що логіку шукати в їхніх діях не треба. У них загострення, скажімо так, на фронті відбувається після вдалих акцій українських захисників. Але це не говорить про те, що ми маємо там припинити їх вибивати чи звільняти наші території. Подивимося, важко прогнозувати, я ж кажу, що тим паче на нашій території, тому що у нас тут є особливості рельєфу і географічні, якби, і низка інших факторів, що впливають на перебіг бойових дій. Подивимося.